Слово «тірамісу» з італійською перекладається як те, що підносить та бадьорить. Готувати правильно це легендарне тістечко вчив сьогодні рівненських журналістів італійський кухар Андреа Пірас, який вже кілька років живе в Україні і полюбив цю державу та її громадян. Українські мають тут большое серце. Призвичаєвся Андреа навіть до нашої кухні. Улюблена страва – вареники. Їх італієць готувати поки не навчився, але вже опановує й інші страви. Тиждень назад я пробував зробити картоплі, і на картоплі зробити дірку і фарш. Я пробував, а може не дуже хороше. А ось для нашого справжнього італійського тірамісу потрібно 250 грамів сиру маскарпоне, 3 яйця, 80 грамів цукру, бісквітні палички, кавовий розчин і трішки коньяку або рому. Білки потрібно відділити від жовтків та збивати суміш до густини протягом 10-15 хвилин. Окремо збиваємо маскарпоне, а потім все змішуємо і викладаємо крем в посудину. Зверху кладемо печиво савоярді, вмочене в кавовий розчин. Не забуваємо поливати коньяком. Саме головне, що в тірамісу, щоб воно вийшло. Коньяк? Справжнє італійське тірамісу більш м'яке та соковите, розповідає Андреа. В Україні такого він ще не куштував, а тим, хто вирішив приготувати цей кулінарний шедевр, він радить зберігати міру у співвідношенні компонентів. І якщо ви вже додаєте алкоголь, за кермо не сідайте. Такі не вареники готувати, але жінка сказала, що де ж собі навчишся готувати, то тоді вдома приготуєш. Я тепер думаю, треба їм сказати, що в мене нічого не вийшло, щоб не готувати тірамісу. Бо я більше люблю українські страви, м'ясні якісь готувати, інші речі. Андреа своїм майстер-класом привітав працівників мас-медіа з прийдешнім професійним святом. А також нагадав про те, що попри суворі та подекуди напружені реалії, новини можуть бути приємними та приносити задоволення глядачам. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.